Сьогодні хочу запропонувати вам гру, спрямовану на стимуляцію мовлення у дітей, що не розмовляють. В ігровій формі, дивлячись на малюнок, малюк повинен наслідувати звуки істот, предметів або явищ, які зображені на малюнку. Для підтримання ігрової мотивації дорослий стимулює рухову активність дитини. Наприклад, малюк жестикулює колисання немовляти, а політ бджілки, дзззз, квакання жабки, ква-ква, можна ще й пострибати, як жабки. Ну що ж, тепер давайте дивимося на екран. Гарної вам гри! До наступної зустрічі. Будьте здорові!